мітинг під головним управлінням Нацполіції у Вінницькій області в зв'язку з призначенням нового очільника ГУНП Івана Іващенка. Представляли новоспеченого керівника, який до цього був заступником начальника ГУНП у Одеській області, без широкого розголосу. Новина викликала резонанс через ймовірну причетність Іващенка до антимайдану в Одесі 2 травня 2014 року. Кілька десятків вінничан, учасників АТО та представників Нацкорпусу вимагали від нового керівника роз'яснення цієї інформації. Зі свого боку Іван Іващенко запевнив, що не причетний до антимайдану в Одесі. Пан Іващенко навів факти своєї діяльності якраз в зворотньому плані, і поки що ми тим, що він сказав, задоволені. Проте у нас є інші претензії до діяльності поліції в Вінницькій області. Загалом ми їх теж висловили. Пан Іващенко сказав, що йому треба час, щоб розібратися, і що він буде приймати заходи до наведення порядку.